Україні енергонезалежність можуть кілька факторів – економне використання ресурсів та розвиток альтернативних джерел енергетики. Для цього у нас є можливості, ресурси, було б бажання. Далі ми розкажемо, як робити електрику зі сміття, що таке біогаз, як його виробляти і споживати. Дивіться далі. Газовий тиск Росії та дорогі енергоресурси підштовхують українців до пошуку альтернативних джерел енергії. Приміром, на встановлення сонячних батарей держава надає всім охочим кредити під символічний відсоток. Однак на сьогодні українці роблять лише перші кроки до енергоощадності, навчаючись робити електрику і тепло навіть зі звичайного сміття. Мені поставляють тепло. Десь через місяць будуть вже помідорки. Валентин Лісовий в очікуванні непоганого врожаю. Навіть взимку тут свіжі овочі. Особливість цієї невеликої теплиці – обігривають її теплом, яке утворюється після переробки біогазу в електроенергію. Таку станцію відкрили торік на Хмельниччині власники цукрового заводу. Тепер їхнє виробництво безвідходне. Буряковий жом та гній мільйони бактерій у спеціальних резервуарах перетворюють на біопаливо, а вже з нього генератори на станції виробляють електрику. Тут у нас газ, от куполах показує, от генератори видають світло. Одна з головних переваг такої технології – екологічність та утилізація сміття, яке спричиняє парниковий ефект. Адже сировиною для таких станцій здебільшого є токсичні відходи виробництва великих агрокомпаній, що часто забруднюють навколишнє середовище. Зокрема, на Вінниччині цього року відкриють найбільший в Україні комплекс, де в біогаз перероблятимуть тисячі тонн курячого посліду за день. Потужність уже цієї станції в Теофіполі – 5,1 мегаватта. Достатньо, аби автономно подавати електроенергію для 50-тисячного міста. Зараз уся вона надходить у загальну мережу за зеленим тарифом, трохи більше 4 гривень за кіловат. Продаючи електроенергію за таким тарифом, зрозуміло, що використовувати її в виробництві недоцільно. Але в тому і сенс безпосередньо самого зеленого тарифу. Це державна підтримка розвитку безпосередньо даного бізнесу. А це вже сміттєзвалище у Вінниці. Таких полігонів в Україні сотні. Під тоннами токсичних відходів штучне біогазове родовище. Через свердловини газ викачують до переробної станції. А вже звідти у мережу потрапляє електрика. Загалом в Україні зо 20 компаній не побоялися інвестувати в біогазові станції. Для прикладу, в Німеччині таких комплексів у 10 разів більше. Та експерти прогнозують значне зростання таких виробництв у нашій країні. Станція мощністю сонячна 10 мегаватт, вона за рік виробляє електроенергії менше в 6 разів, ніж така ж станція біогазова, теж мощністю 10 мегаватт. Тому що сонце то є, то нету. Нині в Україні лише 5% енергії виробляють з альтернативних джерел. Та до 2035 року, згідно з урядовою стратегією, має бути 25%. Та щоб залучити серйозні інвестиції, слід вже зараз вдосконалювати законодавство. Для того, щоб досягти цієї мети, треба інвестувати приблизно до 30 мільярдів євро. І це великі кошти. І в тому числі ці кошти мають піти на заводи, які будуть виробляти енергію з того ж самого сміття. Поки ж українці залишають 10 мільйонів тонн сміття на рік, тож аби остаточно не потонути у відходах, треба вже тепер братися за їхню переробку. Тарас Корнеюк, Людмила Цимбалюк, Владислав Костюков, Факти, ICTV.